привіт всім жирним, худим і тим, хто любить себе такими, як ви є. Радий сьогодні прийти на цю трансляцію, оскільки куча запитань я ще не розібрав, а насправді їх ще більше і більше. Дякую, що ви пишете. Я дуже ціную це. Вибачте тих запитань, які я не відкрив. На жаль, я не буду їх далі відкривати, тому що вони дуже схожі до попередніх. І попередні трансляції, що ви переглянете, у Ютубі вони записані, обов'язково знайдете відповідь на це запитання. Сьогодні самі пекучі, самі трендові запитання, які присутні. Привіт, Олександр, привіт, привіт всім. Заді мене, до речі, стіна, яка була збудована 2000 років тому, 2000, друзі, це в ЮНЕСКО занесено. Це головний вхід, де люди приходять, фоткаються, і ти можеш дивитись, поки будеш цю трансляцію переглядати, на їхні обличчя і те, як вони роблять селфі. В тому числі був і я. От, скажу чесно, у нас зараз прикольно, прохолода така прийшла, тому що було дуже парко, у нас було 38 градусів, насправді це дуже важко виносити. Ми з дружиною думали, ми такі от закальоні, все там, до холоду, до спеки. А ні, не тут то було, ми просто реально йшли, прогулювалися з річки, нам треба було пройти 2 кілометри, ми зупинялись кожному тіньку, щоб встигнути, тому що було дуже-дуже парко. Але зараз не про це, сьогодні будемо валити то все, як каже мій друг, і розбирати детально ті питання, на які ти ще не отримав відповіді. Можливо, у тебе будуть якісь запитання під час трансляції, обов'язково пиши його, обов'язково розглянемо. Хто долучається, всім привіт, радий всіх бачити, ви знаєте, що ті, хто коментують, ті, хто проявляють активність, я до них відношусь з особливою повагою, оскільки ці люди, проявляючи активність, значить вони в темі, вони не пропускають нічого важливого, і вони потім не задають тупих запитань і не повторюються. Тому дякую всім, ви чемпіони, привіт. Як мене чути? Скажіть, будь ласка, поставте плюсики, якщо мене добре чути. Буду дуже вдячний. Я розумію, що це трансляція, що люди будуть приходити, виходити, це не є запланований вебінар. Важливо написати, напишіть, будь ласка, плюсики, якщо мене добре чути, або мінуси, якщо мене погано чути. Плюс, добре чути, мікрофон працює, чудово. Нагадую тим, хто потім мені пише, от ти п'єш каву з молоком, це ж калорійність. От ти там п'єш каву з сахаром, говориш тобі сахара. Я люблю каву, я люблю її пити, я люблю з молоком, я жертвую інколи певною калорійністю у чомусь іншому, але дозволяю собі випити каву. Та я кавозалежний. Можливо, з часом я буду це міняти, оскільки раніше я палив, хто не знає, я палив довгий час, почав палити з 9 років. Ось, палив довгий час, воно мені, в принципі, подобалось, я відчував, що я там, типу, крутий, виглядав, знаєш, коли йдеш на роботі, я працював тоді на пивоварні, неофіційно, мені було, ну, не 8 років, звісно, мені вже тоді було десь 14, от в цей момент я кинув палити, бо я повертався з того, як перекурив, курілка називалась така у нас штучка, і, значить, я вертаюся, йду по складі і відчуваю такий біль різкий в серці, плюс виліт з роту. Воно мені якось так запам'яталося, що після того я прийняв рішення кинути палити. Не вдавалося зразу, зараза міцно мене тримала, десь приблизно три рази пробував, на третій вдалося все-таки. Я дуже дякую Богу, що він дав таку силу волі. Можливо, також мені прийдеться з кавою попрощатись. Ну, є багато спірних доказів того, що кава корисна, того, що вона не корисна. Одне я знаю точно, що краще пити ту каву, яка є зернова і змилена перед тобою. Оце доводять всі дієтологи, всі вчені, які проводять якісь дослідження з кавою. Тому якщо ти любиш каву, старайся не пити ту всяку жмяку баку, коротше, яку там продають тобі в Нескафе, там помішай три рази і в тебе буде суперкава. Ну, на жаль, це не так. Це буде багато цукру, багато глюкози, яка, в принципі, зразу поповнить цукрове депо в твоєму організмі, в крові, і ти будеш відчувати тільки дискомфорт, бо підняття інсуліну пікове, після чого тобі починає просто приходити купа енергії, якщо ти довго ніде не використовував, куди воно піде? В жир, правильно. Тому захоплюватись такими штучками, там, 3 в одному, 5 в 7. Овсянка так мило усміхається завжди тут, не знаю чого. Можливо, ми ще з нею вкрали або плануємо. А вона, наприклад, чи з нас може вкрасти. Дружина теж посміхається. Ну, якось незручно так аж. Ну, іспанці взагалі собі люди, вони усміхаються, особливо венесуельці, не знаю чому так. Ми просто, коли спимо з ними, один позитив, розумієш? А можливо,
Можливо, просто таких людей притягуємо. Дякувати Богу. Все, починаємо. Не відхиляємо з вітами, друзі. Рубаємо то все, як є. А хто не знає, хто я такий, є засновник клубу сексуальних тіл. Скоро будуть планувати міняти назву, тому що ця назва трошки вульгарна. Багатьом людям вона, ну, можливо, сприймається не так, як треба. Ось. А, рухаємось вперед. Вперед, друг. Вперед. А, Олічка, привіт. Всім привіт. Всім привіт. Подивилась, значить, що Nestlé лідер, лідер по закупці жирів. Тобто транзитних жирів, пальмової олії, яка має переробку. Так, саме так, ми про це говорили. Я про це говорив також десь місяць тому. Тобто, коли ти береш продукцію Nestlé, не забувай просто купувати з перевіркою. Тому що багато людей беруть Nestlé як по довір'ю. Та? От, я беру, значить, цей продукт, він має бути якісним. Не так то вже якісно, коли побачиш, наприклад, певний вид шоколаду їхній, або пластівці, або ж ті корисні сніданки їхні, так, в лапках. Дивись завжди на вуглеводний склад і на те, що там входить. Якщо там є пальмове масло або щось подобі там пише пальми, так, на жаль, це тільки принесе тобі мінусовий ефект і твоє оздоровлення. Наприклад, якщо ти береш деякий батончик від Nestlé і там пише супер схудний, класно, так, це обман, тому що той батончик буде в собі мати приблизно 70 грам. З тих 70 грам буде приблизно 50-55 грам вуглеводів. Тим більше вони будуть швидкі. Щоб ти їх спалив, щоб ти розумів, цих 55 грам, які пройдуть вуглі, нехай з 55-75, це буде в нас чистими 40 грам цукру, попадає в твою кров. Для мозку в день потрібно 1,5 ложки, це 20 грам. Тобто одним батончиком фітнес, якби класним для похудання, для підтримки форми, а ти даєш дводенну норму цукру. Навіть трішки більше. Ну, приблизно так, дводенна норма цукру. Якщо ти нікуди її не використаєш, той фітнес-батончик запхається тобі в твої адіпоцити, жирове депо, і ти будеш мати виді тригліцеридів у своєму організмі запаси жиру. Я вбив печінку, нирки та підшлункову блідою поганкою. Підкажи, як з допомогою дієти можна відновити ці органи. Андрюшка, привіт. Радий, що ти живий. Ти казав, що біля тебе були люди, які помирали. Ну, звісно, я розумію тебе. Ти був в стресі, був в шоці. Як вилікувати ці органи? Ти ніяк їх не вилікуєш швидко. Тобто тобі потрібно проводити, звісно, я не лікар, тобі потрібно проводити перше лікування, яке пропонують лікарі, а потім переходити на всі продукти, які не будуть давати сильного тиску. Що таке сильний тиск? Коли ти будеш піднімати глікемічний індекс, тобто буде інсуліновий індекс, а є глікемічний, якщо ти будеш ними отак коливати, в різнобой буде, наприклад, їсти дуже часто з великими там невеликими перервами солодощі, особливо якийсь, наприклад, фітнес-батончик не слабо, будеш постійно споживати, де буде прыжки інсуліну, а це гормональні коливання, тому що інсулін, піднімаючись, буксує інші гормони, ти будеш відчувати навпаки погіршення. Тобі потрібно стабілізувати це харчування на рівень того, щоб не піднімати швидко цукор і швидко його не опускати. Це те, що я можу тобі порекомендувати з точки досвіду, з точки зору і з роботою більше 100 клієнтів, які приходили з фазою ожиріння до нас. Ми не можемо зразу їм брати категорично щось змінювати. Ми поступово це робимо. Я це саме рекомендую тобі, друже. Так що, Андрюшка, виліковуйся, радий, що ти живий, слава Богу. Супер. По на рахунок понесли, ну, бачите, факт є фактом. Будьте обачні. Я так зрозумів, це було питання факт, яке хотіло... Хто нам? Ага, Настя хотіла нам донести. Саркопенія. Що це, з якого віку? Друзі, дивіться, є такий момент, можливо, ви знаєте, що старші люди, вони втрачають масу. Вони втрачають м'язову масу, м'язовий корсет. Багато хворіб, які пов'язані з втратою м'язової маси, багато ви з них вже чули, десь вам розповідали в школі, можливо, в коледжі. Втрата м'язової маси говорить просто, от коли людина має маленьку активність, говорить про те, що в людини, ну, не все здорово, так? Саркопенія – це ще не крайній випадок, коли от старічок після 50 років вже, ну, активності майже немає, він сидить на пенсії, поїдає собі булочку вдома, дивиться, як виступає Порошенко. Відповідно, максимально, що він може набрати телефон там подрузі чи другу, поговорити з ними і сказати, який поганий той президент чи, наприклад, той прем'єр-міністр. От, така активність, максимально це задіюється біцепс, коли ти піднімаєш слухавку телефону, так? Ну і плюс тобі треба присісти на інший стілець. Можливо, задіється біцепс бедра та квадріцепс. Ось, в таких випадках
м'язи не сильно використовуються. Організм він розумний, і те, що не використовується, а забирає енергію, бо м'яз це, до речі, колосальна така енерговпитуюча система, вона просто бере максимум енергії, розумієш? І невигідно організму тримати. Каже, ну, якщо ти не використовуєш, ми будемо це, значить, палити. Є хвороби, коли люди худі, просто дрищаві, та, тому що в них є певна хвороба. Ось, а є люди, які мають, наприклад, вже з віком. Тобто це не вважають сильним показником хвороби в людей, та? Тому що старичок він може потім це все відновити. Пройти гормональну терапію, дівчата додати собі естрогенчику, штучного, звісно, фармакологічного, а чоловіки можуть додати тестостерончику. Це анаболічні гормони, які допомагають вам виростати. В тому віці це є досить таки адекватна практика в Америці. І це нічого страшного. Якщо пацан 18 років починає це робити, це вже десь потрібно шукати психолога, де психолог буде допомагати врівноважити психіку цього парубка і подивитись, чому сам він собою не задоволений. Привіт, Андрес, привіт, привіт, Павло, всім привіт, друзі, привіт. Тому саркопенію не варто її боятись, доброго дня, показую, це мені написали в Фейсбук, так. Не потрібно її боятись, якщо ти будеш активний старічок, в тебе все буде добре. Головне до цього часу дожити нам. Ось, потрібно над тим, що працювати. Привіт, привіт всім. Скажіть, що їсти для набору м'язів? Я скажу тобі їсти, друже, яйця, і ти будеш їсти яйця, і ти м'ясо не набереш. Та кажуть, м'ясо, там м'язи. Чому ти їх не набереш? Тому що є момент, коли ти втрачаєш калорійність. Тобто, я тобі скажу зараз, от просто з бухти барахти, не знаючи, не бачачи тебе. Ти маєш їсти, значить, 100 грам вуглеводів, тобто важких, таких як вівсянка, та? 20 яєць у день, ну, апріорі, тобто, допустимо. І, наприклад, вживати там протеїну 100 грам у день. Не знаючи тебе, не знаючи твого росту, твоїх замірів і твого жирового проценту, це буде як стрільнути десь в небо і хотіти, щоб потім стріла повернулася в потрібне місце, потрібну ціль. Тобто це не має ніякого значення. Я скажу тобі основні напрямки, які потрібно тримати. Ти маєш давати більшу калорійність, плюс-мінус плюс 500 калорій. Ні в якому разі не починати набір маси, коли в тебе немає інсуліночутливих клітин. Що таке інсуліночутливість і чому вона падає? Інсуліночутливість падає, доводиться розуміти тепер, в багатьох випадках є дискусії, але після 15% жиру в чоловіків, більше 22-21% жиру у жінок, падає чутливість клітин до інсуліну. Коли, наприклад, що таке чутливість клітин до інсуліну? Коли ти з'їв щось смачненьке, да? Потрапила, значить, в тебе енергія в кров. Її починає розходитись по організму. Вона розійшлась, якби інсулін стукає в клітинку, каже, привіт, друже, тобі треба поїсти. Навіть якщо ти до того гарно потренувався, але клітинка в той момент вже була перенасичена, вона знижує свою активність до інсуліну, тому що вона каже, якщо ти мене будеш далі кормити, я просто вимру. Ну, я не можу більше їсти. Попробуй запхай в коробку там 20 на 30 річ, яка має там 50 на 50. Тобто ти її запхаєш якось, можливо, але коробка то порветься. І така от інсулінова захисна оболонка, тобто від інсуліну, включається в клітинах. Виходить так, що ти будеш автоматично той інсулін, що от взяв ту глюкозку, да, він її протащив, каже, от бери поїж, а клітинка не відкриває йому двері. Каже, ну блін, я не хочу. Куди він буде направляти? Правильно, в твоє жирове депо, де трансформація, значить, цієї глюкози в жирні. Жири в печінці потім транспортуються куди? Правильно, в адіпоцит, твою живу клітину. Тому набирати чоловікам плюс 15% жиру безглуздо і жінкам 21, там 20, залежно в якому стані тіло і який ріст, це дуже-дуже відносно. І коли була вагітність, теж треба багато які факторів жінок враховувати, тому я не сильно заморочуюсь, так, у нас тим більше заморочується наш дієтолог. Ці фактори, вони дуже важливі. Тому стрільнути в небо, сказати тобі, блін, чувак, бери, або там, жіночка, їж для набору це і це, і це, це буде брехня, не знаючи твоїх параметрів. Запитання в ефірі. Я втратив 10 через бліду поганку, але вижив. Лікарі шансів не давали. Але я вижив. Слава Богу, Андрюшка. Бачиш, який ти молодець. 10 кілограм втратити – це добре. А можна взагалі не кушати, коли я займаюся спортом. Дивись, є певні типи тренувань. Хто нас дає? Онуфрієнко Настуня.
Насколько, дивись, тут прикол в тому, що яке ти маєш тренування. Чекайте секунду, бо у нас тут прийшли араби, і вони тут шумлять. Як то кажуть, три дебіла – это сила, а тут їх аж п'ятеро. О, зараз, секундочку, друзі, вибачаюся. Бачите, люди там на стіні просто мацають і приходять. Ну реально, я сам коли приїхав перший раз сюди, я хотів помацати стіну, реально, просто 2000 років тому її будували. Це дуже круто. Зараз буду тут, поки вони всі п'ятеро по черзі подивляться якийсь відеоролик з незрозумілою музикою. Це виснажує. Якщо біля вас в кафе бували шумні такі люди, які просто вас нервували, то ставте плюсики, я вас зрозумію зараз. Я люблю проводити вдома, люблю проводити в готелі саме трансляції, тому що там немає таких от шибай голов. Просто інколи хочеться міняти атмосферу. О, нарешті вони закінчили. Так, відповідаю на твоє питання. Можна взагалі не кушати, коли я займаюся спортом? Якщо ти займаєшся спортом і ти, наприклад, маєш цільову спалити жирову масу, тобто є яке тренування? Правильно, є анаеробне, є аеробне тренування, є силова фаза, коли ти можеш включити екстрем... У нас знов дивиться, йо-моє. Так, мені дружина підказує транкіліо, там це означає спокійно. Секундочку, зараз я продовжу, друзі, зараз. До речі, коли на фоні грається музика, вам як, не мішає? Робиш цим дебілам зауваження. Молодець, бач, веселі араби. Ну, я не скажу, що не веселі, походу у них трошки щось не в порядку, тому що слухати... О, все, виключили. Дивись, є декілька типів тренувань. Якщо ти, наприклад, маєш ціль спалити жир, звісно, тобі найкраще окислювати. Тобто окислення проходить при аеробному тренінгу. Відповідно, аеробний тренінг дуже класно активовується тоді, коли ти не маєш в організмі глюкози. Що це таке? Коли є глюкоза, вона відповідно працює в твоєму організмі і трішки працює спалення твого жиру. З адіпоцита виходить жир, потрапляючи в кров, і відповідно використовується енергія. Тобто йде таке своєрідне окислення кислородом. І ти потієш, ти нагріваєшся, відповідно це також дає свій чинник. Але в ніякому разі ти не маєш замотувати себе кульками та і надівати шапку, як в фільмах нам показували, щоб спалити більше ваги та і скинути більше води. Тому що та, ти тебе вийде більше поту, можливо, це навіть буде якось дискомфортно для тебе. Ти отримуєш таке обезвоження, ти підеш на вагу, ти втратиш на пів кілограма більше, ніж реально, але з того ти не отримуєш результату, вибач, так не піде. Тому за півтора години до тренування, за півтора години після тренування ти можеш не їсти, але якщо ти будеш їсти, я просто вже не можу отримувати, вони кричать. Ти можеш не їсти взагалі. Півтора години до, півтора години після. Моя рекомендація спостереження, якщо ти маєш низьку м'язову масу, тобто, то краще все-таки додати собі трішки білка після тренування. Тому що спалювати вже навіть от той маленький об'єм м'яса, який в тебе є, ну не дуже то хочеться. Все рівно щось буде втрачатись, але якщо ти не даш білку, потрібні склади амінокислот, можливо, ти десь пришвидшиш свій темп, та ти вийдеш з аеробного порогу. Що таке аеробний поріг? Тоді, коли максимально спалюються твої жири. Але щоб тебе поміряти, тобі треба пройти процедуру. Ти не пройдеш, ти не будеш знати, при якому аеробному порозі в тебе найбільше спалюється жир. Тому ти можеш перейти, наприклад, коли буде вмикатися печіння в ногах. Печіння – це ти вже виходиш з аеробного, це йде окислення внутрішнє, виділяється молочна кислота. І це вже інший процес. Щоб ти це розумів, зрозуміла, він важливо просто спочатку прощупати, коли ти дихаєш спокійно і трішки напрягаєшся, але далі спокійно дихаєш. Найкраще це прощупати на велотренажері, коли тримаєшся за пульсометр. Все.
How are you? Так, америкашки, не знаю, хто ти. Араби під грибами. Та, араби під грибами, Тарасі. Ось такий момент. Зараз, до речі, Тарас включив своє... Тарас, ти тут? Тарасе, ви тут ще зараз? Тарас тут. Тарасе, як перше кардіотренування? Ось Тарас, наприклад, він зараз має трішки іншу систему. В нього є м'язевий об'єм, це учасник клубу нашого. Він зараз трансформовується, просушили ми його класно, в нього вже видно прес, бокова січка. В нього не було першої фази ожиріння, приблизно в нього процент жиру на старті був 17%. В нього вже була інсулінова блокада, тобто нам треба було її проходити. Тарасе, розкажіть, як зараз от перше тренування, 30 хвилин крутіння велосипеду в кардіоформаті? Тарас міг собі поїсти перед тренуванням, після тренування, тому що зараз в нього інсулінова чутливість піднята дуже-дуже якісно. Він, в принципі, харчується по програмі нашого дієтолога, тому в нього є перекуси після того, як він потренувався, прикольно працює, тому що перекуси у нас в більшості білкові, трішки з ферментами такими, як овочі, так? Тому що там є компоненти, що допомагають ферментативній системі, в тому числі і клітчатка. Хто чув? Не знаю по-українськи, як це буде. Клітчатка. Клітковина. Ось, клітковина, точно. Вона не засвоюється організмом, але дуже в багатьох чинниках просто допомагає, підтримує нам. Просто клас. Я буду деколи кричати, друзі, бо вони тут перекрикують. Ладно. Так, коли їм жир... Що їсти для набору м'язів. Я думаю, на це питання відповів детально, нічого тут додати більше не буду. Питання в ефірі також відповів, тому рухаємось далі. Гіпоглікемія. Ну, це проблемка. Це коли, наприклад, цукор не доходить до мозку. Знаєш, от сім, кажуть наші вчені, так? 7 хвилин мозок буде без глюкози, він вмирає просто. Тому мозок завжди повинен постачати в першу чергу найшвидше вправи мій живіт. Що ти маєш на увазі? Не розумію. От, раз відповів. Так, я ноги ще чую від вчора. Класне відчуття, особливо коли зліз велика. 1-2 хвилини не можу рівно йти. Вау. Супер. Це те, що реально ковбасить. Повертаємось до запитання учасника. Гіпоглікемія – це насправді така штука. З нею не варто бавитись, тобто швидкі підняття цукру, швидкий його спад, швидкі підняття, швидкий спад, тобто інсулін глушить повністю цукор в крові. Зараз, друже, просто я релаксую. Так, як ти ставишся до грибів? Я читав, що у них є дуже багато різних мікроелементів та білків. Насправді відношусь як до пустишок. Гриби я люблю, виключно печерички. Але як вони ростуть, ну, ми знаємо з тобою. Якщо збирати якісь лісові, не думаю, що там можна щось багато підсипати. Гриб – це гриб. Якщо ти подивишся, як взагалі на якій основі ростуть гриби, не завжди вони просто приносять нам радість. Можливо, смачні, але не завжди приносять потрібний результат. Чому говорять, що найкращий спосіб похудіти, та хорошо знятися, і швидко похудієш. Не знаю, як ви там будете займатися любов'ю, щоб, наприклад, скинути 100 грам жиру, вам треба потратити 900 калорій. А щоб потратити 900 калорій в любві, ну, це у вас має бути з роботом якимось, напевно, любов. Вони качали жир в животі. Не знаю, що це назва чоловік, Заєд Альжосе. Заєд, уточніть ваше запитання детально. Вони качали жир в животі, це що означає? Якщо не буде адекватних запитань, заблокую. Все, рухаємось вперед. Гіпоглікемія – це така штука, яка допомагає тобі, твоєму організму, врівноважувати цукор. Тобто, ну, не то, щоб врівноважити, це проблема, коли в тебе реально низький цукор. Чому інформується? Дивись, я беру і зараз, наприклад, стою кавою, п'ю там дві ложки цукру. Я вживаю дві ложки цукру, значить, вони заходять в мій організм, піднімається швидко інсулін, як
реакція організму, щоб зберегти моє здоров'я, рознести ту енергію по крові. Правильно, все, супер, інсулін піднявся, підшлункова залоза мені виділила це, і у мене, відповідно, цукор тепер автоматично понижений, бо різке підняття цукру різко його знімає, тому виділяється більше інсуліну, і його впадається така пастка. Тобто я заходжу в такий круг, де я сам себе заганяю. Тобто немає у мене цукру в крові, і мозок мені дає сигнал, чувак, давай цукор мені, в мене немає цукру, немає. І виходить так, що я знов хочу їсти. Що я буду їсти? Звісно, я собі піду з'їм булочку, правильно? Або там з шоколадом якимось, зверху ще помажу нутеллою, яка дуже популярна у нас. Відповідно, знову в мене піднімається рівень цукру, дуже сильно. Підшлункова залоза зразу виділяє просто мені максимальну кількість інсуліну на цю дозу цукру. І знову в мене виходить так, що було різкий скачок, потім різко падає вниз. Оце різко падає вниз. Гіпоглікемія. Ось це от коли ти внизу. Тобто організм виходить без цукру, і ти отримуєш таку пастку. І ці люди в більшості випадків дуже сильно зловживають солодким дульсом, як кажуть іспанці, мучним, хлібними виробами і тому подібними беками. Хочеш похудати? Впустіть під булям за. Та, от, до речі, так. Як ставишся до такого способу забрання жиру, як ліпосакція? Ну, в принципі, ти не міняєш поведінку. Хороша штука, тобі його викачують, класно, все, ти не будеш мати жиру, але ти не поміняєш свої звички. Не змінивши свої звички, ти повернешся до того стану. Ти більше, по-перше, твій організм іде в стрес, тому що в нього пропаде велика кількість інформації, тобто велика кількість, знаєш, так, в тебе на комп'ютері є жорсткий диск, так? І яку частину вкрав вірус, тобто його автоматично не буде. А буде після того буксувати, тому що він не буде мати можливості туди дати доступу, він не буде мати можливості ті канали використовувати, які колись там побудував. Тобто виходить гормональний збій, твої звички не змінились, тому що ти пішов собі, посадив свій зад на крісло і тобі просто взяли, повикачували там жир, показали, вау, дивись, чувак, от твій жир, ти кажеш, вау, класно, і пішов. Після того ти кажеш, я голодний, куди ти підеш? Відповідно, в тебе немає звички піти і з'їсти ту їжу, яка тобі принесе більше користі. В тебе немає тої звички робити щоденну активність якусь максимально. От бо ці звички мали би побудувати твій спад жиру. А в тебе цього немає. Відповідно, гіперкомпенсація гарантована в таких випадках. Відповідно, тим, хто має такі салони, якщо б я мав такі салони, я би сказав, ну, звісно, класна штука, ви йдіть, робіть, будете не мати жиру, а виросте знову жир, та знову приходьте, ми знову викочуємо. Відповідно, і будуть тягнути з вас кеш. Ось такі моменти мені, в принципі, подобається, якщо людина вже, наприклад, на стадії, вона вже от сформувала свою звичку, у нас учасники формують буквально за місяць-півтора звичку здорового харчування, де вони потім вже самі йдуть в світ після 5 місяців, і не набирають, тримають вагу. Це мені подобається. Тоді можна вже піти, викачити собі там якісь буки або ще щось, коли вже ти от, ну, відчуваєш, що звичка є, тренуватись хочеш і готовий автоматично змінюватись кожного дня. Будь ласка, Настюша. Так, ось такий момент. Андрюша, я думаю, це питання дуже цікаве дівчатам, вони дуже люблять ці от процедури. Знаєш, до речі, у мене подруга з Венесуели, вона працює ось тут в салоні. Як вона розповідала, є така якась ультразвукова ударна хвиля, яка викидує жир. Вона не в кров викидує, а в лімфу. Вона викидує жир в лімфу. Тобто люди автоматично за 2-3 сеанси виходять худі. Тобто лімфу потім зразу виводиться все з організму. Тобто жир автоматично, він так прогрівається, потім вибивається. Я не знаю, як ця процедура називається. Вона каже, дуже популярна зараз в Іспанії. Одне, що вона сама помітила, що ті клієнти, вони повертаються. Знову ж таки, незмінена отут. Так, всім привіт, друзяки, хто приходить, радий кожного бачити. Давайте тоді продовжимо. Коли їм жир, він використовується як енергія для організму? Це питання прийшло 3 зразу, тобто, ну, схожих. Немає такого, як жир використовується там прямо в енергії. Тобто, він в нас є, він використовується частину як енергія. Важливий момент. Є такий ключик для жиру, як інсулін. Якщо ти їсиш жир і вуглеводи, вони поєднуються в своєрідний жировий запас. Тобто, якщо ти їш просто сам жир, не їсивши вуглеводів, а жир не піднімає рівень інсуліну, тобто він його не запхає автоматично тобі в жирове депо, виходить що?
Виходить так, що ти, наприклад, ну, ця теорія діє на 70%. Я не хочу зараз когось сказати, що це 100% база, з якої потрібно брати інфу. Тобто оце якраз у цей момент жирами, він тільки на стадії відкриттів, так? Вчені постійно от вищупують. Береться, значить, кусок жиру. Ти з'їв, наприклад, кусочок сала. Якщо ти його не з'їсиш впродовж, якщо ти його з'їсиш, потім впродовж 2-3, 4-5 годин нічого не будеш крім цього їсти, твоє сало буде використано як енергія, звісно, адекватний кусочок. Але якщо ти з'їш сало і з ним з'їш печенько, це сало, якась його частина піде на енергію, а якась частина буде використана, трансформована організмом на холестерин, тобто буде твоя гормональна система на ньому працювати, а інша частина піде в твоє жирове депо з допомогою інсуліну. Ось таке замкнуте коло, бачиш? Тобто тут потрібно завжди контролювати цей процес. Дівчина написала нам, ну так легше ходити регулярно на процедури і їсти все, що хочеш, а не працювати в спортзалі. Стопудово, люди не люблять тренуватись, тому що їм незрозуміло, навіщо їм тренуватись. От пояснити людині, чому їй потрібно тренуватись, як ти їй поясниш? Іди в зал, будеш мати гарну форму. Та я себе так люблю. Стоїть там 120 кілограм дівчинка, так? Я бачу вчора передачу, є така супермамочка, дружина на неї підсіла, дивиться постійно. І там така от дружина футболіста була. В неї син, ну, він не жирний, в нього є там надлишкова маса, тобто в нього немає низового корсету сильного, але він трошки товстячок такий. І вона йому прямо каже, там, ти жирний, тобі треба скинути. Малий розплакався в віці 15 років. Це не є нормально. Тобто, коли нас чомусь заставляють, ми маємо такий супротив, нас включається автоматично, я не хочу. Чому, наприклад, в нас є деякі клієнти, які приходять, от, ну, вони не є клієнтами, вони просто приходять, клуб хочуть стати клієнтами. Ой, знаєте, я тут працюю, не зможу трансформуватись, напевно, у мене робота. І вони хочуть, щоб їх впрошували. От я відчуваю зразу, автоматично мені хочеться відштовхнути таких людей, тому що вони, по-перше, зіпсують в подальшому репутацію клубу, бо не дійдуть до результату. По-друге, вони не отримують бажаного результату і будуть обманювати. І по-третє, вони захочуть, щоб я їх постійно впрошував кудись піти в зал чи ще щось, бо штрафи на таких людей дуже рідко працюють. Таке не підходить взагалі. Людина має розуміти, навіщо вона тренується. Тренуєшся для того, щоб не наростити собі м'язи, а в першу чергу тримати свій тиск, очищувати свої судини. Їм я, значить, фрукти, клітковину не для того, щоб просто гарно сходити в туалет зранку, а їм для того, щоб та клітковина вивела всякі яди, токсини з організму. А не просто так я їм, бо от мені написав там дієтолог. Ти маєш розуміти, чому ти їш. Якщо ти розумієш, ти стаєш адекватно направленою людиною. Тобто ти рухаєшся в тому напрямку в синергії. Тобто їжа, тренування, робота, все поєднюється. А на чомусь зациклюватись, колись тобі хтось сказав, що ти треба скинути, навпаки будеш мати блок до того. Сам маєш дійти. Ола, Люс, ми скоро, насотрос, бейте мінутос і бамос паратукас. Це наша подруга з Іспанії, та, що працює якраз в жировому салоні, вона просто не розуміє української, не розуміє іспанську. Так, чому популярні дієти? Чому популярні дієти на монопродуктах? Що значить популярні? Ну, тобто їх піарять як допоміжні дієти. Звісно, твій організм, не маючи певних елементів, буде розбирати твої інші елементи. Наприклад, каже хтось, я їм гречку, у мене гречкова дієта, там просто треба 7 днів поїсти гречку, і все в мене буде чік-пук. Супер, люди на цих дієтах худнуть, класно. Давай подумаємо, за рахунок чого. Твоєму організму в день потрібно 1 грам білка, щоб взагалі функціонувати. 1 грам повноцінного білка. Що таке повноцінний грам білка? Це не гречаний білок, тому що там не повноцінний білок. Відповідно, твоєму організму не вистачає, там, якщо не помиляюсь, гречка має 18, двох амінокислот. 10 з них замінимі, 10 незамінимі. Де твій організм їх буде брати? Він не скаже тобі, дай мені амінокислоти. Він знайде вихід, тому що він знає, що люди інколи бувають, ну, з головою, так? Трошки іншою, чим би хотілося. І вони виходять з той де акуардо. Сі. Nosotros miramos para que tu ir de casa. От, значить, що люди роблять? Вони сідають на ту гречану дієту, вони худнуть. В більшості випадків, тому що розбираються їхні м'язи, їхні структури, слабкі незахищені м'язеві волокна. Вони розбираються на амінокислоти, на такі цеглинки маленькі.
більшість цеглинок виводиться, а ті дві амінокислоти, значить, доштуковуються. Виходить так, що людина скидує не тільки свій жир. Жир також виходить, якщо вони займаються аеробним тренінгом або іншими тренінгами. Це круто, вже, слава Богу, жир іде. Але, крім того, вони спалюють свої м'язові тканини. Якщо ми говорили на початку ефіру, м'язові тканини говорять про твоє здоров'я. В більшості випадків це правда. І це реально доведено майже всіма вченими, яких ти тільки не подивишся. І скільки я не дивився різних, просто, як це буде, іслідування. Опит, іслідування. Ну, ви мене зрозуміли, друзяки, у мене все зараз іспанська тут крутиться, і англійська, українська, ще російська тут вискочила. Ось, значить, виходить так, що... Досліди. Значить, проводили різноманітні досліди, і зараз говорять про те, що м'язова тканина – це здорове тіло. В більшості випадків. Тому що більшість людей, які мають хвороби, різноманітні хвороби, про які зараз дуже відомі, та, я не хочу говорити трендові, тому що це справді колапс такий, ось, вони несуть за собою схуднення і саме втрату м'язової маси. Тому м'язову масу тримати, підтримувати, поки Бог дає таку можливість, потрібно завжди. Я хочу сказати, що монодієти, вони, можливо, і популярні, можливо, дають якийсь ефект. Просто треба задуматись тут, де ти візьмеш холестерин на гречовій дієті, де ти візьмеш незамінимі і замінимі амінокислоти повноцінні, тобто ті, які не постачаються з продуктом, який ти вживаєш, моно. Де ти візьмеш додатково ненасичені жирні кислоти, які допомагають тобі створити твою оболонку клітин, вони трансформовуються. Тобто це все організм знайде, але звідки він це візьме, це вже буде секрет для нас обох. Романе, привіт, дружище, привіт, качок. Ось, давай далі. Значить так. Який сніданок найкращий? Я рекомендую і в наших дієтологіях, які будує Василь, завжди є одна штука. Ранок починається, перше – це вода, друге – це такий білковий сніданок. Тобто я інколи їм ще просто яйця з жовтком. Два яйця з жовтком. Hola, amigo, ¿qué tal? ¿Qué haces? Ой. Ось. Яйця з жовтком, протеїн. А через півгодини я собі можу дозволити їсти щось вуглеводне. Причина яка? Причина в тому, що у нас є піки виділення гормону росту. Це гормон, який деякі люди собі вводять його зовні, та, фармакологія називається. А деякі люди вищупають моменти, знаючи от досліди, є піки гормону росту. І цей момент треба попасти, щоб дати організму всі амінокислоти повні, та, дати йому трішки холестерину, щоб підтримати його. Але ні в якому разі не вживати вуглеводку, бо вона що робить? Правильно, вона глушить, піднімаючи інсулін, анаболічний гормон росту просто зменшує свою активність. Після тренування пік десь 20-30 хвилин тримається гормон росту. Цей момент теж не варто закидуватись вуглеводкою. Але ці всі моменти вкласти в голову дуже важко, тому коли люди приходять в клуб, вони просто з одного боку розуміють, наскільки все просто, але там за ширмою, де ми це все робимо, куховаримо, знаєш, наскільки це все складно. Тобто це все як пазл складається для кожного клієнта. До речі, пан Руслан сьогодні скинув вагу 77 кілограм, просушений прес, бука. Тобто в 36 років пан Руслан трансформувався. Я чисто захоплююсь нашим результатом, тому що це натуральна трансформація, в нього гарний біцепс, прикольні дельти, просушений прес. І це можна захоплювати, ставити як в приклад кожному, хто думає, що після 30-35 гормони падають і нічого ти не досягнеш. Навпаки, ти можеш трансформуватись і на власних гормонах, тільки потрібно підійти до цього трішки по-інакшому. Як ставишся до природних стимуляторів гормону росту та тестостерону, тобто бустерів? Бустери працюють, якщо в тебе на фоні є хороше харчування і є умови для створення цих гормонів, тобто стрес. Тільки його дослідження показує, що бустери не дуже гарно працюють. Ну, тобто, вони працюють, але дуже-дуже мікроелементові. Тобто, ті кошти, які витрачаються на бустери, вони не зовсім себе окупають. Привіт, Толік. Привіт всім. Un saludo también. Тобі привіт. Від Люс. От, супер. Як боротись з холестерином? З ним боротись не потрібно. Холестерин, як і для жінок, це і для чоловіків, наші створювачі гормонів. Багато людей бояться холестерину, бо є там бляшки в організмі, так? Холестерин приліпляється просто до наших судин. Ну, у нас є багато таких от моментів, багато легенд.
холестерин насправді він є і в яйці. Багато людей ще, знаєш, от з давніх давань бояться їсти яйця. От. Зараз, 2012-2016 рік, було виявлено дуже важливу штуку. Білок яйця найцінніший, еталонний білок, і жир, який знаходиться в жовтку, теж один з найеталонніших. А в цьому якраз є вся перспектива того, що ти можеш розуміти, от в жовтку є холестерин, правильно? Присутній. Ніхто не буде сперечатися. Але він також потрібний для наших гормонів. Жінок – це естроген, чоловіків – це в основному наш чоловічий гормон тестостерон. Але інші гормони теж формуються з холестерину. Тому потрібно, ну, не всі, деякі формуються по певних своїх шляхах. Але холестерин, його боятися, уникати жирів – це безглуздо, тобто це руйнувати своє тіло. В тому числі нігті, волосся. Як краще вживати вітаміни, у якій формі? Таблетка в рідкому стані чи шляхом ін'єкції. Я вживав таблетку, таблетовані, зараз вживаю таблетовані, ін'єкцію ніколи не вживав вітамінів. Стараюся отримувати їх з біо, овочів та фруктів. Насправді, дуже помітне падіння вітаміну С у мене було, коли ми приїхали, ну, подорожували по іспанських містах, в мене текла кров з носа, просто з ної ніздрі, вона просто витікала. Я собі помив лице, та тече кров. Як тільки мені поставили вітамін С, той, який я завжди приймав, слава Богу, все зупинилось. Тобто через тиждень все прийшло. Тобто вітамін потрібен в будь-якому випадку. Але для того, щоб його приймати, спочатку, Андрюшка, знаєш, я рекомендував здати аналіз крові, подивитись, чи є потреба, чи є косяки. Да? Бо якщо щось десь в тебе не грає в аналізі крові, тоді можна компенсовувати. І в тому числі таблетованим видом. А так воно, на жаль, не працює. Бо перевітамінідоз, та, от, коли, як це буде правильно по-українськи, коли ти даш забагато вітамінів, це теж буде тобі кепсько від того. Так, боротися з холестерином, значить, нам не потрібно. Яйця можу їсти щодня. Звісно, ти можеш їсти щодня, чоловікам трішки більше, жінкам менше. Естроген що? Це жіночий гормон. Він відповідає жінок за багато процесів, саме одні з них ви знаєте, а додаткові це, наприклад, їхнє волосся, їхні нігті. Коли дівчина приходить і ти бачиш, що в неї реально там, ну, з волоссям не все добре, або вона жирами не товаришує хорошими, ось, або вона білки не вживає, або в неї проблеми з естрогеном. І тому в такі моменти, коли до нас приходить особливо клієнтка, в більшості випадків ми направляємо зразу на аналіз, щоб вона здала гормонально подивитися, що в неї, де в неї, як в неї. Тому що або з надлишковою вагою жінка, або з волоссям нігти. Тобто це все сховається всередині, а не зовні. Скільки б ти не мазав якоюсь там суперпомадою там, чи суперкремом для волосся, ти того тільки замаскуєш. Але вивести це зсередини організму – це набагато складніший процес. Тобі треба це витиснути і запхати все по-новому. Це робиться не зразу. Дякувати Богу, наш організм кожного дня оновлює певну частину клітин, і ти маєш шанс оновити свій організм вже сьогодні. Ростислав, розкажіть про Руслана, як він помолодився. Це, значить, у нас є один клієнт, пан Руслан, про якого ще нам говорив. І в нас є, значить, відеоінтерв'ю про пана Руслана. Пан Руслан, йому 35 років, один з учасників клубу сексуальних тіл, який порушував дієту приблизно 3 рази за 4 місяці супроводу. 3 рази. Основна його, скільки він скинув, ну, приблизно 15-12 кілограм він втратив. В тому числі з них десь було 10 жирової маси. Зараз його вага 77 кілограм, просушений, гарний, січеться прес, тобто нижній ще трішки заплитий. Але ми не будемо вже продовжувати, тому що наша ціль була досягнута. Ми його просушили, але до безпечної ділянки. Він не буде готуватись на менфізик, тому нам не варто просушувати йому навіть найнижню частину пресу. Тобто там треба лишити трішки запасу, щоб гормон, який відповідає за голод, точніше за ситість, ліптеншмін там формувався собі. Тобто за 10% жиру ми не будемо спускатись нижче. Немає, це безглуздо, тобто немає змісту, якщо він не виступаючий атлет.
Я про трішки про нього говорив вище, про пана Руслана. Я думаю, що зараз вже хто дивився трансляцію, ви в курсі, що саме, як він трансформувався. Це наша гордість. Як то кажуть, всі парусті, які проростають, які трансформовуються, і не прикладом мотивацію для тих учасників, які зараз є в клубі, їх більше 30, вони трансформовуються, вони бачать пана Руслана, і вони захоплюються ним, тому що це реально круто. Жінок ми теж трансформовуємо, їх нас набагато менше, але ми підходимо до них більш педантичніше, ніж до чоловіків. Десь так. Ростиславе, що таке? Ага, інсуліновий індекс. Мабуть, на мені вже можна поставити хрест, як на бодібілдері, тому що з поганою печінкою, нирками, напівшлунково нема що робити у цій сфері. Тепер мені до кінця днів треба бути на дієті номер 4. Ну, як скажеш, так і буде. Як по волі твоїй, і буде тобі, друже. Ну, насправді, залежно, що тобі говорять лікарі, які в цьому є експертами. Які курси тобі дали для проходження? Лише це ти зможеш вищупати і знати. Зараз мені цілити в небо, там, стріляти кудись, тобто, і говорити тобі, що робити, немає змісту. Якщо тобі сказали лікарі приймати певний курс таблеток, прийми його, можливо, це навіть будуть гормональні. Вживай нормальне харчування, відмовся максимально від солодкого, від цукрів, а там далі вже все побачиш. Вже все залежатиме від Бога, як все буде в тебе в організмі оновлюватись, складатися. З кожним таке буває, кожен з нас отруювався, в тебе отруєння було більш важкої форми, мінус 10 кілограм, це насправді втрата не тільки жиру, це скільки м'язів в тебе пішло. Ну, вигляд візуально сильно не помінявся, просто став такий худіший, дрищуватіший, я так думаю. Напиши свою точку зору, який ти зараз у дзеркалі. Інсуліновий індекс. Всі знають, що є глікемічний індекс, а всі знають, не всі знають, що є інсуліновий. Боже, як це перекрикувати? Важко, друзі, я не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять людей тут сидить, і я перекрикую. Тож горло болить. Добре, значить так, в мене ще 3 хвилини, бо я зараз змушений буду йти. Значить, що ми робимо? Інсуліновий індекс – це індекс, коли, наприклад, я випиваю каву з молоком, особливо на молочку, піднімається сильно інсулін, але там дуже мало цукру, тобто на лактозу піднімається набагато менше, тобто інсулін пригає. Тому, щоб тримати в балансі, ти маєш знати індекс, який є глікемічний, індекс, який інсуліновий. Тобто, щоб тримати в балансі це все, спочатку тобі потрібно переключитися на здорове харчування, після того враховувати оці індекси, тому що зараз це буде тільки мінусом для тебе. Андрій, з радістю би зробив. Ось. Можливо, я знаю, скромний, можливо, просто вихований, можливо, не вихований, можливо, закомплексований. Зробити зауваження. Я просто теж тут кричу, знаєш, і виходить так, що це ми на рівні з ними. Добре, друзяки, хтось приходить, хтось виходить. Я дякую всім за ту трансляцію, дякую всім, що дали можливість поділитися з вами цінним. Бажаю, щоб кожен з вас питав якнайбільше того, найбільше от всяких найменших деталей своє життя і от реально реалізував це в житті для трансформації свого тіла. Бо насправді трансформувати тіло важко, особливо, якщо це зробити натурально, але якщо ти візьмешся, місяць протримаєшся, тебе прокрутить, друже. Андрій, дякую за запитання, дякую всім, друзі. Ми будемо топати. Па-па!